Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, фото даного виду, назва, в нашому випадку це капуста білоголова «Сір». З іншої сторони упаковки також зазначена емблема компанії, назва культури, назва даного гібриду на декількох мовах, кількість насіння в упаковці, партія, маса тисячі насіння, кінцева дата використання та те, що насіння оброблене тірамом та іншими препаратами. А зараз ми подивимося, яке насіння всередині упаковці. Насіння даної капусти оброблене та пофарбоване в темно-зелений колір. Насіння рівномірного забарвлення та майже однакової форми. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.